Сьогодні ви відкриєте для себе зимову Францію. Загадковий Гренобль, розкішний Куршавель, містичний Ліон і неймовірні Альпи. Я проїхав чергову 1000 кілометрів, щоб показати вам найдорожчий гірськолижний курорт у світі, найвражаючий художній музей Франції і світову столицю езотерики. Ця подорож в черговий раз дала мені зрозуміти, що Франція – це одна з найкращих країн світу для життя і тревелу. Але не обійшлося і без помилок. Мої пригоди почалися ще до того, як я потрапив до Франції. Наш літак зупинили практично на злітній полосі через невідому особу, яка, як виявилося згодом за словами стюардеси, розмовляла російською. Національність людини можете додумати самі, але через це виліт затримали на 1,5 години. Довелося навіть через цього пасажира дезінфікувати літак. Але пригоди цим не закінчилися. Продовжилися вони під час оформлення оренди авто. Порада. Обов'язково перевіряйте резину. Через те, що я брав авто у Греноблі, а віддавав у Ніцці, мені обрали авто з літньою резиною. Ми ж зібралися у гори, тому мала бути зимова або всесезонка із спеціальними носками на колесах. Якщо вас зупинять у горах без носків на колесах, штраф величезний. Згодом ви побачите, чому носки у багажнику мають бути завжди, коли ви їдете у французькі гори. Але мила дівчина в ренталі допомогла нам і підібрала авто з необхідною резиною на колесах. І, звісно ж, додала носки. Та ще й стала новим підписником мого каналу. За всю подорож ми витратили 75 євро на платні дороги між аеропортом, Греноблем, Ліоном і Ніццею. Засіляємося у Греноблі і відправляємося на невеличку вечірню прогулянку містом. Маю визнати, що питання витрачання грошей у подорожі – це питання суб'єктивне. Але через те, що глядачам це цікаво, вимушений у 2 словах розказати про ціни. Для тих, хто дивиться мій канал по іншим причинам, почекайте 30 секунд. Що ж, салат – 2,5 євро, 400 грам сирої ковбаси – 7 євро, 240 грам індика – 5 євро, сосиски готові – 2,7 євро. Макарони – 1,8 євро. Вода – 0,7 євро. Лимони від 3 євро, банани – 2,5 євро. Шинка – 3 євро. Свіжий сік – 3,7 євро. Молоко – 1,9 євро. Фух, відстрілявся. А тепер найцікавіше. До речі так, тут багато зелених дерев. На хвилинку на вулиці зима і -5. Гренобль. Що ви знаєте про це місто? Буду з вами відвертий. До цієї подорожі я про Гренобль не знав взагалі нічого. А виявляється, що місто має багату історію ще з часів античності. Його заснування пов'язано з гальським племенем алобрегів, які заселили ці землі ще у 3 столітті до нашої ери. Тоді поселення отримало назву Куларо, яке розташовувалося, як і зараз, на березі річки Ізер. В 43-му році до нашої ери місто увійшло до складу Римської імперії. Згодом його перейменували на Граціанаполіс, на честь одного з імператорів, якого звали Граціан. Поселення було важливим поінтом через те, що знаходилося на шляху з Італії до Галії, і що логічно, воно частенько піддавалося нападу варварів. Не знаю, але можливо через це містяни Греноблю так люблять бігати, бо робили це у данину від варварів. Місто Гренобль вважається дуже спортивним. Зараз бачите, як я виглядаю? Зараз на вулиці -3, а тут люди постійно бігають. І я вам зараз покажу, в якому вигляді вони бігають. Виявляється, що влада Греноблю з 1968 року постійно популяризує спортивний образ життя. Йому сприяє також і екологія, бо у Греноблі дуже чисте повітря через розташування у гірській місцевості. Треба сказати, що для французів спорт – це не тільки фізичне здоров'я, а й соціалізація. Саме тому ми бачили багато людей, які бігали групами. Загалом з Греноблем пов'язана дуже велика кількість видатних дат. Наприклад, у 1968 році тут проводилися перші Олімпійські зимні ігри, які по телевізору транслювалися у кольорі.
Щось я перестрибнув через декілька століть. Давайте трохи повернемося назад. У 18 столітті економічна ситуація у Франції значно погіршилася. Провінція Дофіни страждала від високих податків і нестачі прав для місцевих представників парламенту. У 1788 році Людовик XVI розпустив весь парламент провінції, який намагався чинити спротив реформам правителя. Це рішення викликало величезну хвилю обурення у жителів провінції, бо вони сприймали парламент як захисника їх інтересів. Ще одним відомим фактом про Гренобль є те, що саме з цього міста почалася Велика Французька революція у 1788 році, коли звичайні люди перемогли армію влади. 7 червня 1788 року мешканці Гренобля вийшли на вулиці, протестуючи проти розпуску парламенту. Ситуація швидко загострилася, коли королівські війська були направлені для придушення протесту. У відповідь на спробу солдатів відновити порядок, містяни піднялися на дахи будинків і почали кидати в солдатів черепицю та каміння. Завдяки цьому епізоду подія отримала назву «День черепиць». Цей день став однією з перших масштабних демонстрацій у Франції, що передували Велику Французьку революцію. Під тиском громадськості та протестів у провінції Дофіне король змушений був скликати збори генеральних штабів у 1789 році, що стало безпосереднім початком революції. Гренобль став символом опору несправедливості та надмірної влади короля. Мешканці міста показали приклад, як звичайні люди можуть впливати на політичні події. Після революції Гренобль отримав репутацію міста, яке завжди стоїть на захисті свобод і прав людини. Але якщо тоді місто отримало лише репутацію, то згодом Гренобль нагородили вже й офіційно. Цікаво те, що після Другої світової війни Гренобль отримав титул «Місто опору», тому що саме місцевість в Альпах і вся ця гірська місцевість давала можливість партизанам ховатися від німців. І найвідоміша операція з викраденням зброї у німців була виконана студентами та робітниками Греноблю. Однієї ночі невелика група бійців пробралася до складів, скориставшись тим, що охоронці послабили пильність. Завдяки раптовості вони знешкодили кількох вартових, не підіймаючи тривоги. Зброю і боєприпаси вивозили на захоплених німецьких транспортних засобах. Якщо казати про сьогодення, то Гренобль відомий своєю освітньою базою. Справа в тому, що місто вважається університетським. Саме тому на вулицях можна помітити велику кількість молоді. Місто вважається одним із наукових центрів не тільки Франції, а цілої Європи. Тут розташовані центри розвитку нанотехнологій, базуються й IT-стартапи, а що найкрутіше, у Греноблі є європейський синхротронний центр випромінювання, де вчені досліджують різні штуки на атомному рівні. Незважаючи на те, що зараз дуже холодно і сіро, я вважаю, що рішення приїхати до Греноблю було правильним. Але якщо у вас є можливість приїхати до Греноблю літом, думаю, буде ще навіть краще. У 2013 році Гренобль отримав звання Європейської столиці інновацій від Європейської комісії. Це визнання підтвердило його статус як одного з провідних наукових центрів Європи. Місто також робить величезний внесок у космічну науку. Тут розташовані інституції, які співпрацюють із Європейським космічним агентством, розробляючи технології для супутників і космічних місій. І поки я розповідаю вам про науку і космічні досягнення, на вашому екрані максимально мила інсталяція народження Ісуса в одному з храмів Греноблю. Цікаво те, що Гренобль увійшов у історію через те, що саме в цьому місці Блес Паскаль у 1743 році винайшов перший в світі гідравлічний підйомник, який доставляв людей і грузи в Альпи. Ні, не цей. Цей був відкритий у 1934 році та став одним із перших міських канатних підйомників у світі. Його створення було спрямовано на розвиток туризму та полегшення доступу до фортеці Бастилія, яка має історичне і стратегічне значення для Гренобля. У той час це був революційний проєкт, який привернув увагу своєю сучасністю. Що ж, одною з головних помилок людей, які подорожують, те, що вони не перевіряють інформацію в інтернеті. Як виявилося, підйомник не працює до 7 лютого. А це було головною метою моєю в Греноблі. Тому доведеться обійтися без підйомника.
Щорічно цим підйомником користуються понад 300 тисяч пасажирів. Ну а я, на жаль, не став одним з них. Прямо біля підйомника знаходиться Жардін де Вілле, де можна трохи відпочити, насолодитися тишею та почитати французьку газетку. Набравшись сил, ми відправляємося до музею Гренобля. До речі, вибачаюсь, якщо закінчення назви міста ріже вухо. Взагалі сподіваюся, що YouTube не буде сприймати це як матершину. Чесно кажучи, навіть собі не міг уявити, що тут, у Греноблі, буде знаходитися один з найкращих і найвідоміших художніх музеїв Франції, тому що тут можна знайти твори за 900 років. Тут є твори навіть Пікассо, Рубенса та Матіаса. Ці декілька картин на початку нас налякали, бо, відверто кажучи, ми очікували трохи іншого. Але як тільки ми пройшли до іншої зали, щелепа в мене вже не закривалася. Через те, що розмовляти тут не можна, я буду говорити дуже тихо. В цих залах розміщені твори різних століть. Тобто в одному знаходяться, наприклад, твори століть 18-го, в іншому 15-го століття. Все це виглядає дуже-дуже круто. Знаєте, мабуть, найправильніше, що я можу зробити, це бути максимально чесним із своєю аудиторією. Так от, я взагалі не про мистецтво. Музеї ще з дитинства мене вганяли у депресію. Але тут я зрозумів, що я просто був не в тих музеях. Від деяких картин я по кілька хвилин не міг відійти. Навіть зараз роблю озвучку для відео і мурахи по шкірі. Це офіційно перший музей, до якого я хотів би ще раз повернутися. Це одна із найвідоміших картин Матіаса. Чи є тут експерти в мистецтві? Виправляйте мене, бо я зрозумів помилку вже на монтажі. Зараз ви бачите, які розміри оцих картин. Просто неймовірно. Неймовірно деталізована картина просто. А ця картина викликала у мене максимально змішані емоції, тому що така точність передачі значила лише одне – автор своїми очима бачив цю сцену. Вражає те, що на цих творах зображення таке, ніби це фотографія, реалізм неймовірний. Зараз ми потрапили з вами до зали, в якої знаходиться 4 картини Пікассо. Я, звісно, розумію, що це взагалі інший стиль, але, чесно кажучи, картини 16 і 15 століття з реалізмом були набагато красивіші і цікавіші. На жаль, на цьому моменті сів акумулятор у мікрофонів і камери, тому маю доозвучити, що перед вами картина художника, який народився у українському Херсоні в 1888 році. Безумовно, всюди інформація, що це російський художник. Але всі ми з вами розуміємо, що людина, яка народилася на території України, є українцем. А цей скажений погляд дає зрозуміти, що саме це і є відома картина Генрі Матіссе, або Матіаса, можу помилятися. І все ж картини часів бароко були значно крутіші. Закінчуємо наші 5 хвилин мистецтва і відправляємося до Куршавелю. Але перед цим пропоную на хвилину заїхати на оглядовий майданчик, який знаходиться на горі, щоб побачити Альпи і панораму на Гренобль. Як і в більшості європейських містечок, дороги для автомобілів дуже часто перетворюються у пішохідні зони. Тому, коли завітаєте в ці міста, не дивуйтеся людям, які собі гуляють по, здавалося б, автомобільним зонам.
Дивлячись зверху на місто, я подумав, що на перший погляд воно не повинно було мене здивувати. Як мінімум тому, що це був для мене просто перевалочний пункт перед Куршавелем і Ліоном, в якому я мав переночувати і поїхати далі. Але в цілому Гренобль залишив достатньо позитивні емоції, окрім непрацюючого підйомника, який і мав стати родзинкою міста. Як бачимо, родзинкою у підсумку став художній музей. З цього оглядового майданчика можна було насолодитися пейзажем, яскравими Альпами і зрозуміти, що Гренобль все ж таки місто немале. Насправді місто не таке й маленьке, тому що ми витратили практично цілий день на старе місто в центрі і зрозуміли, що на оглядовому майданчику можна побачити другу частину міста, і вона ще більша. Прямо там я вирішив перевірити кількість населення. Виявляється, у місті проживає приблизно 160 тисяч людей. А на перший погляд так і не скажеш. До речі, ось підтвердження того, що я казав про спортивне місто. Щоб ви не думали, що я набрав кадрів за цілий день бігаючих людей. Чоловік у блакитній футболці, тому підтвердження. За може 15 хвилин мого знаходження на тому місці прошмигнуло, може, 10 бігунів. Тому особливість, яка точно залишиться у мене у спогадах про Гренобль, це його спортивні мешканці. Давайте завітаємо до ресторану, щоб дізнатися ціни, і відправляємося у гори. На ваших екранах заклад, який називається Чес Маріус. Впевнений, що прочитав неправильно, але суть не в назві. Можу сміливо рекомендувати, бо було дуже смачно, недорого і атмосферно. Там я спробував місцеву особливість регіону дофіне. Це запіканка з картоплі, приготована з вершками, молоком, часником і спеціями. 10 з 10. Ну що ж, час на французькі Альпи. Думаю, що для багатьох глядачів це буде причиною перегляду мого відео, але особисто для мене родзинкою став Ліон. Про це пізніше. Не бачу сенсу брехати, тому маю сказати, що для того, щоб потрапити до Куршавелю, нам довелося знайти житло подалі від нього. Якщо не здогадуєтесь причини, то буквально через 5 хвилин дізнаєтесь, чому тільки обрані можуть собі дозволити там орендувати житло. Ціна, яку ви бачили на екрані, це 2 ночі у хатинці, яка знаходиться у 20 хвилинах від самого Куршавелю. Я зранку ось з таким видом налаштовувався на день із зйомки. Чи хотів би я жити саме у Куршавелі ці дні? Можливо. Але з такою красою навколо жалітися не бачу сенсу. Кожен день, який ми провели у французьких Альпах, ми їздили цими дорогами, які захоплювали подих. Але, відверто кажучи, ми очікували, що на нашому шляху будуть затори з дорогенними автомобілями і всюду будуть стояти затишні ресторани. Радий, що ці очікування не збулися. І так, пані і панове, самий кучерявий і відомий гірськолижний курорт Європи – Куршавель. Я зараз знаходжуся в Куршавелі 1850, і це найпопулярніший і найдорожчий з всіх Куршавелів. Тобто тут багато рівнів, і цей рівень найдорожчий. Тут є магазини Валентино, Шанель, Ермес і все, що хочеш. Тобто тут люди приїжджають на шопінг і на те, щоб відпочити, покататися на лижах і на сноуборді. Одразу треба розказати в 2 словах, що з себе представляє цей курорт. По-перше, Куршавель розділений на кілька рівнів, які визначаються висотою над рівнем моря і рівнем розкоші. Куршавель 1850 – це найелітніший район, відомий 5-зірковими готелями, шале та бутіками класу люкс. Його називають гірськолижними маями. Куршавель 1650, тобто Маріон, підійде для сімейного відпочинку, менш людно та більш доступно. Куршавель 1550 – бюджетний варіант, часто вибирають молоді мандрівники. А Куршавель 1300 – Ле Прес – традиційне альпійське селище з автентичною атмосферою. Коли ви покупаєте ски-пас, ви одразу можете купити і страховку, яка коштує 3,5 євро. І що цікаво, на кожному рівні, в кожному селищі Куршавелі є ось такий медикал-центр, до якого завжди черги.
У зв'язку з тим, що ми одразу поїхали до найелітнішого з Куршевелів, то відчули себе не у своїй тарілці. По-перше, як тільки ти виставиш фото або відос і відмітиш локалізацію в інстаграмі, тобі одразу прилітають повідомлення від різних аккаунтів з послугами класу люкс. І не тільки послуги. Перший раз бачу, що в таксі було тільки Мерседеси, тільки Тесли і тільки Каєни. Я не впевнений, що можу виставити скрін повідомлення з інсти, де прямо пропонують купити незаконні речовини, щоб відпочити, так би мовити, ще яскравіше. Слово на букву Н я використовувати теж не хочу, бо боюся попасти на бан від Ютуба. Російська тут всюди, і українських авто теж вистачає. Куршавель 1850 теж славиться своїми цінами на житло. Наприклад, тут знаходиться найбільша кількість п'ятизіркових готелів. Один з яких, Шале, називається, якщо я правильно прочитав, Le Petit Palais. Ціна проживання може сягати 1 мільйона євро за один тиждень. А в цілому номери тут коштують приблизно десятки тисяч євро за один тиждень. Що, не вірите? Я теж спочатку не повірив, бо інтернет часто перебільшує. Але я побачив це своїми очима. Ось тут маємо палац за 100 тисяч євро на тиждень, а цей 45 тисяч євро. На всяк випадок повторюся, це ціни за один тиждень, 7 днів, 100 тисяч євро. Я зараз зняв, можна, самий куршавельський кадр, який може існувати. Стоїть Мазераті, проїжджає Range Rover, бігає коник, а на фоні катаються на лижах і сноубордах. Так, Андрію, це не Мазераті, це Ламборгіні. Через те, що це мій блог, то скористуюся правом задати вам питання. Маючи у кишені таку суму, захотіли б ви 100 тисяч євро витратити на віллу у горах за тиждень? Так, я розумію, що люди з такими достатками ставляться до грошей зовсім інакше. Але поки наші пенсіонери отримують пенсії по 2000 гривень, я впевнений, що є прошарок населення в Україні, який може собі дозволити такі гроші викинути за тиждень. Ця думка просто вбиває. Цікаво, що Куршавель був заснований у 1946 році, одразу після Другої світової війни. Він був задуманий для того, щоб усі верстви населення могли собі дозволити трохи відпочити. Але з часом він став таким собі притулком розкоші, тому що тут часто відпочивають Бекхеми, Абрамовичі, різноманітні Клуні і так далі. Думаю, що ваше питання, яке висить у повітрі, як тільки ви побачили перші кадри з Куршавелю, це чи багато там російськомовних мажорів. Офіційні дані наступні. За оцінками, цей елітний гірськолижний курорт щорічно приймає десятки тисяч туристів з усього світу. І варто зазначити, що частка російськомовних туристів у Куршавелі в останні роки становить близько 13-14% від загальної кількості відпочивальників. Стереотип про те, що тут більшість відпочиває саме наших, слово «наших» беремо у лапки, це, вважаю, перебільшення. До речі, ціна на паркінг, вважаю, доволі демократична. За годину всього 5 євро. Невже все так погано, запитаєте ви? А ось і ні, відповім я вам. Сідаємо у авто і спускаємося на один рівень нижче. Наперед маю сказати, що тут нам сподобалося навіть більше. Зараз ми з вами потрапляємо до Куршавелю 1650. Той, який нібито менш елітний і більше сімейний. Ціни на паркінг тут такі ж самі, тому залишаємо авто і йдемо гуляти містом. Хоча складно його назвати містом, скоріш селище. Між рівнями ви можете скористатися автобусами за декілька євро, щоб об'їхати всі 4 рівні. Тут же не буде над головами підйомників, але особисто для мене, людини, яка любить роздивлюватися природу, це стало плюсом. Бо чим ближче був вечір, тим гарніше і магічніше ставало на рівні 1650. Знаєте, я коли дивився фільми у дитинстві голлівудські, там завжди казали, що на Новий рік ми поїдемо до Аспену. І ось не міг навіть собі уявити, що колись потраплю до міста, яке дуже схоже на цей Аспен. Якась магічна атмосфера постійного Нового року. Дивлячись на це селище, ціни на нерухомість, на цей вайб постійної відпустки, у мене виникло питання. А чи є тут постійні мешканці? Тобто корінні куршавельці або корінні куршавелітяни? Коротше, виявляється, що на рівнях проживають приблизно 2000 людей. Це власники бізнесів, нерухомості і тренера з лижного спорту. Різні люди зустрічаються так в Куршавелі.
Знаєте, не знаю чому, але це підвищує трохи настрій, тому що хоча б десь є сніг. Я вже не бачив сніга, може, років 7. Той сніг, який випадає в Європі східній, це, звісно ж, я вважаю, взагалі не сніг. Тут я теж перевірив ціни на нерухомість, тільки цього разу не на оренду, а на купівлю. Ну що, якщо у вас є 2-3 мільйони євро, то можна для себе організувати особистий відпочинок хоч протягом цілого року. Звідусіль грає Red Hot Chili Peppers, рок 80-х. Таке дивне відчуття спокою. Не передати через камеру. До Куршевелю завітав вечір, тому я пішов за камерою, щоб показати вам магічну атмосферу зимніх французьких Альп. Ми потрапили до Куршевеля в січні, тому у нас тоді ще залишався настрій Нового року. Я не зустрічав це свято з сім'єю вже більше 10 років, і коли потрапляєш в такі місця, хочеться повернутися у минуле, сісти за стіл з батьками, послухати історії, які ми знаємо на пам'ять, і зустріти мирний, щасливий Новий рік. Тому, користуючись можливістю, хочу кожному глядачу побажати миру, спокою і щастя. Що це за відео про гірськолижний курорт, в якому немає лиж? Погоджуюся. Тому їдемо додому, відпочиваємо і летимо кататися по горах. Порада. Перед тим, як орендувати обладнання для катання, зайдіть у будь-яку інтернет-сторінку ренталу у Куршевелі і зробіть це онлайн. Через онлайн оренда вам обійдеться у 20 євро. Якщо розрахуєтесь на місці, в 2 рази дорожче. Ми орендували лижі і шолом на рівні 16,50. Максимально доброзичливі працівники ренталу допоможуть вам підібрати все, що необхідно, і ви можете в 5 хвилинах від нього купити ски-пас. Є можливість взяти ски-пас на цілий день за 79 євро, а можна на 4 години за 70. Через те, що ми перший раз станемо на лижі, вирішили, що 4 годин нам вистачить з головою. Так, російської тут теж є. Порада номер 2. Беремо телефон і загружаємо на нього мобільний додаток, який так і називається – Куршевель. На ньому ви знайдете все, що необхідно для орієнтування по горам, підйомникам і всім іншим. Якщо вважаєте це непотрібним, тоді раджу загрузити ось цю карту. Це офіційна карта всіх 3 долин французьких Альп. На неї зображені, які траси сині, які зелені, які червоні, і як до них дістатися. Ми стартували ось з цього місця і піднялись сюди. Тобто можна вважати, що побачили ми від сили 25% від всієї краси цих місць. Загалом курорт Куршевелю може похизуватися трасами на 6 тисяч кілометрів. Для лижників та сноубордистів це справжній рай. Але я був би не собою, якщо б не знайшов якісь проблеми. Що ж, ти можеш купити ски-пас за 72 євро за 4 години, і він тебе не впустить взагалі. І я зараз мушу повертатися. З якоїсь невідомої причини одразу після купівлі ски-пасу його забракували. Ніби я його втратив чи викрав. Проблему швидко вирішили, тому можемо вже відправитися на висоту у 2000 метрів. І поки ви бачите перед собою ці прекрасні пейзажі, маю сказати, що найуважніші вже помітили, що там, куди ми піднімаємося, зелених трас немає. Від слова зовсім. А я нагадаю, ми кататися не вміємо. Ось чому так важливо правильно готуватися до такого, бо вам доведеться пройти, хоча б я б сказав, більше підходяще слово буде проповзти через те, через що проповз я.
Але користуючись моментом, хочу вам розказати про відомий аеропорт Куршавелю, на який сідають на своїх приватних джетах мільярдери і селебрітіс. На ваших екранах найвідоміше відео з невдалою посадкою літака на полосі Куршавельського аеропорта через те, що пілот дуже пізно приземлився і не встиг зупинитися. На щастя, всі пасажири і пілоти залишилися живими. Злітна смуга розташована на висоті 2000 метрів над рівнем моря, має довжину лише 525 метрів і нахил більше 18%. Літаки, які приземляються тут, буквально падають вниз, а під час зльоту швидко зникають за гірським схилом. Ця смуга стала знаменитою завдяки фільму про Джеймса Бонда, де були зняті відовічні сцени. Ми вже практично піднялися, тому я вже маю змогу показати вам всю красу висоти в 2000 метрів і почати свої спроби стати на лижі. Що ж, я перший раз у житті стану сьогодні на лижі. Страховку я не купив. Не знаю, чи це було правильне рішення. Зараз ми знаходимося десь на висоті 2200 метрів. І тут мінус 10, і я взагалі не відчуваю холоду, тому що, по-перше, нема вітру, і це для мене дуже дивно. Тому навіть трохи жарко. Але атмосфера неймовірна. Вперше в житті я в горах, вперше в житті я стану на лижі, і вперше в житті я, скоріш за все, впаду. Знав би тоді, скільки раз мені доведеться вставати, може б і передумав взагалі. Що сказати? Пройшло 10 хвилин, я впав вже 3 рази. Я думаю, що норма вже досягнута. Їдемо далі. Помилка номер 2. Не вдягати ось такі ринкавички на лижі. Я не знаю, чим я думав, але вже все в крові. За всі 4 години я не зустрів жодної людини, яка б не вміла їздити. 5-й раз за, може, 20 хвилин. Згодом я зрозумів, що цей гірськолижний курорт точно не для новачків, тому що, подивившись на карти, усвідомив, що зелених трас тут зовсім небагато. Причому мені деякі досвідчені лижники сказали, що тут зелені як повноцінні сині. Ну а потім я взагалі повністю збився з розрахунку, скільки разів я впав. Мабуть, і головою вдарився, бо забув, що 5 разів вже було давно. У мене є можливість показати ці пейзажі, тому що я валяюся. 5-й раз за 20 хвилин. Думаю, що це вже більше, ніж норма. Ох. Що ж, 2 година, я вже їжджу і не падаю, можу навіть себе знімати. Що можна сказати у підсумку після одного дня катання у Куршавелі? По-перше, тут дійсно незвичайний вайб. Я би сказав, мажористий вайб. Якщо ви думаєте, що через те, що ви спортивний, а я собі, наприклад, вважаю спортивним, я люблю футбол, я люблю фізичне навантаження, і думаєте, що це вам дасть перевагу перед тим, щоб навчитися одразу їздити на лижах та на сноуборді, це неправда. Я не зміг навчитися одразу. Більшість дня я провів ось, власне, так. На жаль, на снігу. Але це перше місце, де я, лежачи на снігу, відчував себе тепло. Тому що тут дивне сонце, мінус 10, і мені взагалі не холодно. Тому, якщо у вас є можливість, безумовно приїжджайте і перевірте, як тут класно. Цікаво, що ціни в Куршавелі абсолютно такі самі в будь-якому супермаркеті, тому тут можна економно, в принципі, і покупати їжу. Так, ціни буквально трохи відрізняються від гренобильських, але я не сказав би, що прям сильно. Ну слухайте, ми ж все ж в Куршавелі.
Тепер ми з вами відправляємося у хайк. Це мій перший хайк у житті, і треба сказати одразу: якщо мене хтось послухає, даю пораду. Коли вам кажуть, що хайк складний, це значить хайк складний. І переоцінювати свої сили не треба. До речі, зараз ви побачите, чому треба мати або хорошу зимову резину, або спеціальні носки на колеса. Мій орендований автомобіль на вигляд здавався міні-позашляховиком, але не зміг без проблем осилити навіть невеличкий підйом по багнюці. Ось в цей момент я був ідеальним клієнтом для поліції. Тому повторюся, тільки зимова резина. Бо по законам у Франції їздити на літній можна, але не в Альпах. І через це у ренталів багато поганих відгуків. Якщо ви наважитесь іти у хайк, треба обов'язково подумати про дуже зручні бути. І, безумовно, про теплий одяг. Але коли таке сонечко, то взагалі якось не холодно. Зараз я хочу, щоб ви просто насолодилися красивою природою, зимою і трохи заспокоїлися. Тому декілька наступних хвилин я помовчу. До речі, хочу вам порадити додаток, який називається All Trails. І я ним зараз користуюсь у цьому хайку. В ньому ви знайдете всі тропи для хайкінгу у світі. Перші 7 днів безкоштовні, тому це взагалі не реклама, бо я сам ним користуюсь в цей момент. На здоров'я. На жаль, сонце почало сідати, тому я був вимушений зупинитися. Що ж, я маю визнати, що цей хайк я не дійшов до кінця. Я взагалі не досвідчений в цьому, але 2500 метрів – це перебір. Тому вже темніє і треба просто повертатися, на жаль, додому. Невдача – це теж досвід. Але попереду у мене був Ліон. Увага, зараз буде шок-контент.
Перед вами квартира за 150 євро на Airbnb. Бачили б ви наші очі, коли ми зайшли у під'їзд. Ну ось це просто ідеальний контент для пропагандистів РФ, які розповідають, що всюди у Європі розруха. Але, на щастя, сама квартира була максимально класна. Я вирішив, що краще перевірю ціни в супермаркетах перед сном, щоб зранку не витрачати на це час, тому що на Ліон у мене було дуже мало часу, через літак із Ніци, до якої треба було ще їхати більше 5 годин. На жаль, в мене є всього 4 години, щоб звідати Ліон, тому я вже відправився у центр з самого ранку. Хочу подякувати цій прекрасній дівчині, яка одразу мені підняла настрій. Якщо ти потрапиш на це відео, дякую тобі. Недалеко від інституту Сент-Лорен є оглядовий майданчик на місто. І мені одночасно і пощастило, і не пощастило, тому що зараз дуже такий, знаєте, кровавий світанок, дуже красиво, туманно, але, на жаль, на камеру неможливо просто зняти те, що я бачу очима. Ні камера, ні GoPro не змогли передати колір туману. На жаль, але цьому є пояснення. І воно не зовсім хороше. Справа в тому, що Ліон – це промислове місто, і повітря тут далеко не найчастіше. Але погодьтеся, перші кадри з міста езотерики мали виглядати саме так. Перед тим, як я почну розповідати вам про це загадкове місто, я хочу, щоб ви насолодилися цим магічним туманом з відтінком червоного і жовтого кольору. Ліон. Чесно кажучи, в мене зараз розбігаються думки, з чого почати. З історії, з легенд, з цікавих фактів. Мабуть, скажу наперед, що за останні 5 років подорожей це місто залишиться в моєму серці як найкраще. Безумовно, я тут був туристом і не зможу дати висновок як справжній мешканець Ліону. Але по відчуттям, мабуть, лише Париж може потягатися з цим прекрасним містом. Ліон розташований у східній Франції, на злеті річок Рона і Сона. Заснований у 43-му році до нашої ери римлянами під назвою Лугдунум. Сьогодні населення міста становить приблизно 500 000 осіб. Протягом своєї історії Ліон належав Римській імперії, Франкському королівству та Франції, залишаючись важливим культурним і торговим центром. Ліон є другим по ВВП містом Франції, після Парижу. Він відомий своєю хімічною промисловістю, банківським сектором і гастрономією. Зараз ми відправимося з вами до центру міста, але перед цим маленьке порівняння. Ми викликали звичайний Uber і до нас приїхав новий Audi e-tron. Ціна Uber практично така ж сама, як і у Варшаві – 10-12 євро. Тільки у Варшаві в більшості випадків до вас прийде старий Prius. Знаю, порівняння практично ні до чого, але така деталь мені здалася цікавою. До речі, транспорт Ліону обговоримо пізніше. Це теж велика особливість цього міста. Ми зараз знаходимося у центрі міста, і як ми бачимо, трохи його затопило. Я зараз вам зніму і покажу, як виглядають міста для відпочинку, і там зараз все під водою. Тобто тут є навіть такий знак, який попереджає людей, що сюди вже заходити не можна, що в центрі міста тут такий собі потоп. Знаєте, як відрізнити справжнє європейське місто? Коли йдеш по центру, тут мають бути пішохідні зони, мають бути зони для роверів, тобто для велосипедів, і для автомобілів. У всіх повна рівність. Зараз хочу вам розповісти багато цікавого. В мене аж мурахи по шкірі. Тож, якщо ви не знаєте, чому місто вважається центром езотерики, слухайте.
Ліон вважається містом езотерики завдяки багатовіковій історії, сповненій таємничих легенд, духовних традицій і містичних місць. У давнину Лунгдуном був важливим релігійним центром Римської імперії. Тут практикувався культ Мітри, загадкового східного бога, пов'язаного з ритуалами таємних знань. Місто розташовано на місці злиття річок Рона і Сона. Це місце вважалося сакральним у багатьох культурах, символізуючи поєднання духовного та матеріального. У середньовіччі Ліон був центром алхімії та езотеричних вчень. Багато відомих алхіміків і окультистів проживали тут або працювали в регіоні. Але є найзагадковіша легенда. Вона пов'язана із Чорним ангелом, який нібито прихований у підземеллях міста. Легенда стверджує, що у середньовіччі на пагорбі Фув'єр, де зараз стоїть базиліка Нотр-Дам, проводилися містичні обряди. Одним із них було створення загадкової статуї Чорного ангела, потужного символу, який ніби мав захистити Ліон від ворогів, але водночас був джерелом потаємної сили. Вважалося, що Чорний ангел приносив успіх та захист тим, хто його знайде, але також міг викликати нещастя для тих, хто його використає із злими намірами. Ця ж легенда стверджує, що під час однієї з релігійних реформ або революції у Франції Чорний ангел був схований у підземеллях Ліона, щоб уникнути його знищення. Ці підземелля – це лабіринти Трабулі, що простягаються під містом. Згідно з історіями, статуя досі прихована десь у цих катакомбах, і її місцезнаходження знають лише обрані. Навіть сьогодні є ті, хто стверджує, що відчував присутність неземної енергії в певних частинах Трабулів. Деякі дослідники-містики та шукачі пригод проводять експедиції, намагаючись знайти Чорного ангела, але його існування так і залишається таємницею. Безумовно, я ще не втратив глузд і прекрасно розумію, що це фольклор, але який? Рідко зараз можна зустріти красиві легенди про сучасні міста, а Ліон, в свою чергу, такими легендами може похизуватися. Величезна кількість території Ліона була додана у 98-му році до спадщини ЮНЕСКО, тому що тут зберіглися артефакти навіть з часів Римської імперії. Взагалі, коли я сюди їхав, я навіть собі не міг уявити, що місто настільки красиве. Я давно не відчував таких емоцій у новому місті. Якщо вам ще не набридло, є ще декілька крутих історій. Одна з них про привид опери Ліона. Відповідно до переказів, у 19 столітті, коли стара будівля опери ще використовувалася, тут сталася трагічна історія. Розповідають про молоду співачку, яка мріяла про славу та успіх. Вона була талановитою, але її постійно відкидали з головних ролей, оскільки вона була із бідної сім'ї та не мала зв'язків. Одного разу, після чергового приниження, вона таємничо зникла. Згодом її тіло нібито знайшли у підземеллях опери. Але обставини її смерті залишилися невідомими. Кажуть, що її дух не покинув будівлю, а залишився, шукаючи справедливості. Відтоді багато артистів та працівників опери стверджували, що чули її голос вночі, бачили тіні в порожніх залах або відчували дивний холод на сцені. Ця легенда зберіглася навіть після реконструкції опери у 1993 році. Деякі артисти та глядачі стверджують, що відчувають незрозумілу напругу під час вистав, особливо коли виконуються драматичні опери. Привид вважають доброзичливим, але тим, хто порушує правила або ставиться зневажливо до мистецтва, може нагадати про свою присутність. Погодьтесь, круто же. Я коли дізнаюся про таке, завжди мрію потрапити у минуле і відчути ці історії на своїй шкурі. Зараз ми з вами знаходимося на території площі Терро. Позаду мене палац Святого Петра, а тут свинцовий фонтан Бартольді. Особливість цього місця полягає в тому, що тут, на цьому місці, у 17 столітті страчували людей. А зараз це пам'ятка культури. Площа отримала свою назву в честь Фредеріка Бартольді, знаменитого французького скульптора, найбільш відомого, увага, як автора статуї свободи в Нью-Йорку. Ліон вшановує Бартольді за його талант і внесок у мистецтво, хоча він безпосередньо не мав зв'язку з містом. Цікаво, що головною визначною пам'яткою площі є фонтан Бартольді, створений самим скульптором у 1889 році. Фонтан спочатку був призначений для міста Бордо, але через брак коштів у них його викупив Ліон. У центрі фонтану вражаюча композиція – колісниця, яку тягнуть 4 потужні коні. Коні символізують 4 великі річки Франції, які стрімко несуться до океану. А колісниця символізує алегорію Франції, яка керує природними стихіями. Кожного разу, коли я потрапляю до французьких міст, мене не покидає відчуття, що я
десь недалеко від Миколаєва. Не знаю чому, але Париж, Ліон, Ніцца трохи нагадує мені цілий час Миколаїв. Свій рідний Миколаїв, в якому я прожив 25 років свого життя. Не можу і не сказати про найголовнішу особливість Ліону – це його гастрономічність. Для мене це, безумовно, не є найголовнішим фактором, але не признати цей плюс міста не маю права. Зараз увага! Якщо ви відкриєте Google у центрі Ліона, впишете в пошуку «гастрономія», додаток вам видасть всі можливі кафе і ресторани. І справа в тому, що жоден заклад не буде оцінюватися менш ніж 4 з копійкою. Частіше за все, це буде 4,5 і вище. І цьому є пояснення. Ліон вважається гастрономічною столицею Франції, і деякі вважають, що навіть світу. Місто славиться своїми ліонськими бістро, бушонами, де подають традиційні страви, такі як фартух сапера, кнелі або мозок канута. Один із найвидатніших шеф-кухарів в історії кулінарії, Поль Бокюс, також залишив тут свій слід. Найвідоміша фраза цього видатного шеф-кухаря – успіх на 10% залежить від майстерності повара і на 90% від продукту, який він використовує. Логічно запитати, чим Поль Бокюс такий відомий? Ну, як мінімум, тому, що у 2011 році він отримав нагороду «Шеф-повар століття». Тому не бачу нічого дивного у тому, що місто, в якому народилася ця людина, має відзнаку гастрономічної столиці Франції. Неймовірно, але за цю смачну каву я розрахувався у Ліоні криптою завдяки українському сервісу Trusty+. У Trusty+ ви зможете собі відкрити дебетову карту і відправляти свою крипту собі на карту, щоб розраховуватися за будь-які покупки у світі. Оскільки значна кількість українців на сьогоднішній день проживає в Європі на тимчасовій і постійній основі, питання безпечного і оперативного переказу коштів стало вкрай актуальним. У цьому контексті Trusty+ виступає ефективною альтернативою для вирішення даної проблеми. Платформа підходить як для новачків, так і досвідчених користувачів. Тому переходьте за посиланням, яке є під цим відео. Ось тут маємо приклад бідної, у лапках, Європи. Зараз передаю привіт пропаганді про голодаючу ЄС. Перед вами висить приблизно 120 євро від відомого косметичного бренду, який достатньо популярний у Європі. Чомусь ніхто косметику не краде. Неймовірно, правда? В Ліоні є метро, в Ліоні є тролейбуси, в Ліоні є автобуси. І все це для міста, в якому мешкає 500 000 людей. В Миколаєві, наприклад, до повномасштабки було теж приблизно 500 000 людей. Нам до метро було далеко. Про транспорт треба сказати більш детально. Метро у Ліоні існує з 1978 року. 4 лінії метро мають всього 32 кілометри. Але, обожнюю це але, з 1991 року у Ліоні існує лінія метро Д, яка є повністю автоматизована. Уявіть собі, у роки, коли совок розвалився, коли у нас по білетам купували меблі в магазинах, у Ліоні вже будували повністю автоматизовану 4-ту лінію метро без машиністів. Висновки можете зробити самостійно. Але і це не все. Окрім метро, автобусів і тролейбусів, про них трохи пізніше, місто має мережу фунікульорів. Ці підйомники існували ще з 1862 року і вважалися першими у світі. На одному з них ми пройдемося трохи пізніше. Що по тролейбусам? Ліон перший у світі, хто почав використовувати тролейбуси. Це сталося ще у 1935 році. Зараз тролейбуси, які курсують по вулицям міста, вважаються одними із найсучасніших у світі. Тому що вони можуть рухатися без контактної мережі, так як мають батареї. А тепер пропоную вам проїхати зі мною на відомих фунікулерах міста. It will be funicular or simple metro? You have a ticket for the all transport. При вході в метро і до підйомників стоять працівники, які вам допоможуть зорієнтуватися, купити білет і порадять, на який з видів транспорту треба сісти. Зараз ми покатаємося на першому в світі метро фунікульорі. Фунікулери Ліона – це не лише зручний вид транспорту, але й унікальна історична спадщина міста. Спочатку вагони проводилися в рух за допомогою гідравлічної системи, але згодом її замінили на електричну тягу. Місцеві мешканці часто називають фунікулери метро на канатах, адже вони інтегровані в загальну транспортну систему і функціонують як частина міського транспорту. Сьогодні у Ліоні працюють дві лінії, які з'єднують низинні райони міста і пагорби.
У минулому Ліон мав 5 ліній, але з розвитком транспорту деякі з них були просто закриті або перетворені на трамвайні маршрути. Цей вид транспорту є частиною історичної спадщини Ліона, внесеною до списку ЮНЕСКО. Вони демонструють, як місто гармонійно інтегрує старовинні інженерні досягнення у сучасне життя. Що ж, ми проїхалися на метро фунікульорів всього 2 зупинки, бо більше немає. І таких метро фунікульорів по місту вистачає. Містом керує мер Грегорій Дусе. Він відомий своєю екологічною і соціальною політикою. Цікавим фактом із його кар'єри був випадок із м'ясом у дитячих шкільних обідах. За його указом, під час ковіду у школах повністю убрали з їжі м'ясо. Після шквалу критики м'ясо довелося повернути в меню. Прочитавши його біографію, я зрозумів, наскільки наші країни далекі від справжньої свідомої політики. Людина отримала посаду не через гроші або зв'язки, а за свою роботу. Він працював у міжнародних неурядових організаціях у Африці і Азії, займаючись питаннями розвитку та гуманітарної допомоги. Покажіть мені хоча б одного українського політика, у якого є досвід у міжнародних організаціях. Зараз не на часі критикувати владу, це очевидно, але інколи відповідь на питання «чому?» виникає само по собі. Причому можна це питання задати у будь-якій галузі нашої політики. Позаду мене знаходиться театр Ліону. Чесно кажучи, ми тут ходимо просто вже приблизно 2 години, повертаємо на кожному кроці і всюди пам'ятки культури. Дуже схоже на Париж, але в Парижі дуже брудно, а тут дуже чисто. І ми просто не можемо, кожного разу зупиняємося, знімаємо і насолоджуємося архітектурою і красою цього міста. В нас просто культурний шок. Мені дуже сумно, що я не зміг потрапити у Трабулі, з якими пов'язано багато цікавих історій, бо поспішав до Ніцци, щоб встигнути на літак. Трабулі – це особливість Ліона. Вони внесені до спадщини ЮНЕСКО. Це мережа лабіринтів на різній глибині під містом. Деякі знаходяться прямо між будівлями, а деякі приховані глибоко під землею. Кажуть, що в середні віки, коли трабулі використовувалися для укриття або для швидкого пересування, в одному з них поселилася гігантська змія. Вона нібито з'явилася після повені, коли річки Рона і Сона затопили частину міста. Змія сховалася у темних тунелях і залишилася там назавжди. Легенда розповідає, що ця змія мала неприродну силу. Вона могла спокушати людей своїм шипінням і заманювати їх у глибокі підземелля, звідки вони вже не поверталися. Вважалось, що це було покарання для тих, хто намагався порушити мир у місті або чинив зло. Деякі місцеві жителі і туристи, гуляючи Трабулею, стверджують, що чули дивні звуки або шипіння в темних кутах. Інші кажуть, що бачили на стінах тунелів загадкові тіні, схожі на змію. Попри те, що це лише легенда, вона додає таємничості Трабулі Ліона, які вже самі по собі є історичним і архітектурним феноменом. Візитною карточкою Ліона є базиліка Нотр-Дам-де-Фув'єр, яка зараз знаходиться позаду мене. Перше місце, до якого вам треба поїхати одразу, якщо ви потрапите до Ліона, це саме вона. Тому що з цієї базиліки відкривається неймовірний панорамний вид на все місто. Вона була побудована як символ для Діви Марії, яка за легендою спасла місто від чуми та війни. Цікаво, що базиліка Нотр-Дам-де-Фув'єр фінансувалася переважно за рахунок пожертвувань місцевих мешканців. У середині ви знайдете вражаючі мозаїки, які є одними з найбільших у Європі. До речі, у 2020 році базиліка отримала статус найпопулярнішого культурного місця у Франції серед мандрівників. Не знаю, чи буде вам це цікаво, але тут, наприклад, туалети вуличні такі самі, як і в Парижі. Вони реагують на сенсор. Ти, коли підходиш, вони відкриваються, а коли після того, як ви зробите всі свої справи, він автоматично замикається і сам все там миє. Поки він все не помиє, він не відкриється для іншого клієнта. Ось так виглядає цивілізація в Європі. Ну ось і підходить до кінця моя чергова подорож. І поки я їду до Ніцци, давайте підсумуємо. Ліон – 10 з 10. Куршавель і Альпи необхідно побувати. Гренобль – шикарний художній музей, але краще завітати літом. За весь час подорожі ми витратили приблизно 1500 євро на житло, авто і різні дрібниці. Чи вартувала ця подорож такої суми? Так, безумовно. У першому своєму відео про Лазурне узбережжя я казав, що Франція неймовірно різноманітна. Але я не уявляв, що настільки.
Чесно кажучи, ці гори, ці міста, ця культура, ця красота, Франція має все. Це країна просто ідеальна, європейська для того, щоб жити, щоб відпочивати і насолоджуватися життям. Тому, якщо у вас є можливість це перевірити, приїжджайте, подорожуйте, бо воно того варте.